Доброго вечора. До вашої уваги найсвіжіші новини області у викладі кореспондентів «День за днем». У студії Яна Пісарєва. І далі коротко про головне. На випередки з даїшниками. Трійця молодиків влаштувала перегони з правоохоронцями на викраденому авто. Молоко з канадським присмаком. Підприємство «Петриківське молоко» закупило елітних корів у Канаді. Кіноранок. У Кіровограді стартував третій міжнародний фестиваль аматорського кіно. Деталі у випуску. Кіровоградські даїшники затримали викрадачів авто. Трійку, яку ті поцупили, знайшли за добу. Викрадене авто правоохоронці помітили під час патрулювання. Водія і трьох його супутників намагались зупинити, проте ті кинулися навтьоки. Після погоні авто зупинили. Хлопці знову почали тікати. Двох із них схопили одразу. Зараз тривають слідчі дії щодо встановлення ступеню провини викрадачів. Небезпечний врожай. Застарілу мінометну міну знайшла у себе на присадибній ділянці жителька села Мошорино Знам'янського району. Авіабомбу та два артилерійські снаряди часів Великої вітчизняної війни виявили і в Компаніївці. Небезпечну знахідку помітив тракторист під час роботи на полі. Ще 29 одиниць боєприпасів виявили в Олександрійському районі. Це міни та артснаряди. Усе знайдене вивезли та знешкодили фахівці піротехнічної служби на спеціальному полігоні. Засуджений до 9 років ув'язнення Віктор Якименко намагається уникнути покарання. Нагадаю, колишній депутат Компаніївської райради у нетверезому стані спровокував ДТП, в результаті якого загинув чоловік та маленька дитина. Отримавши 9 років позбавлення волі, Якименко оскаржив рішення. Сьогодні в апеляційному суді клопотання задовольнили частково. За словами постраждалих, Віктору Якименку повернули низку документів, серед яких техпаспорт, дозвіл на зберігання зброї та депутатські посвідчення. Строк позбавлення волі залишили без змін. Вандалізм по-кіровоградськи. Цього тижня мисливці за брухтом поцупили усі каналізаційні люки у дитсадку Оленка. Любителі ж епістолярного жанру півміста розмалювали чорною фарбою. Написи політичного змісту можна було побачити на стовпах, парканах, будинках та магазинах. У спецінспекції міськради кажуть, боротися з лиходіями намагаються, але повноважень мають замало. Тому ловлять хуліганів, складають адмінпротокол і відпускають. Ліквідовувати ж наслідки вандалізму доводиться комунальникам за власні гроші. Тему продовжить Яна Семенюк. Майже всі каналізаційні колодязі цього дитячого садка без люків. Розмір отворів дозволяє провалитись туди дорослій людині, не кажучи вже про дошкільнят. Працівники садочка кажуть, кришки зникли вихідними. 18-го числа вони були, за вихідні їх не стало. Сьогодні ми вже і вчора стали займатися цим питанням закуплі нової. Ну це ж знову буде йти за кошти батьків, а не державні чи комунальні. У міському водоканалі говорять, заявку про зниклі люки отримали від спецінспекції. І вже наступного дня накрили каналізаційні колодязі залізобетонними кришками. Ми обстежили, дійсно було відкрито 6 колодязів. При цьому було вказано завідувачі дитячим садочком, що ці всі колодязі знаходяться на їхньому балансі. Тобто це водопровід і каналізація дитячого садочка. І ми буквально в той же день, 21 числа, накрили ці колодязі. Іншим сюрпризом для кіровоградців стали розмальовані стовпи, паркани та фасади будівель. На них з'явилися написи з політичними закликами. Це імущество територіальної громади. Ці речі можна назвати так – нападення на імущество територіальної громади. І посмотрите, тот, хто пише, його треба наказувати. І на кого він написав? Вот эта организация, потому что они отвечают за санитарный стан вот, своей фасадной части. Специнспекция припускает, это работа свободовцев. Ті звинувачення відкидають. Это, можливо, реакция людей, які не дочекалися опозиційної акції такої та висловили свою незгоду із політикою, так би мовити, правлячої партії. Наразі одна комунальна служба вже закрила усі каналізаційні колодязі, інша зафарбувала написи. Винних так і не знайшли. Яна Семенюк, Іван Фоміченко, «День за днем». 4 мільйони на дитячий садочок. Така сума потрібна керівництву Бобринецького району, аби реконструювати школу під дитсадок. На черзі у садочки понад 700 дошкільнят. Відвідує ж заклади лише 270 дітей. Цю проблему на співбесіді з губернатором Андрієм Ніколаєнком озвучив керівник Бобринецького району Леонід Кравченко. Поки на будівництво виділили 800 тисяч. Понад 3 мільйони, які ще треба, просять в обласної влади. Також у районі планують збудувати овочесховище. Сільгосппідприємство, яке його звучить,
виводить, вже має 60 тисяч гривень. Ще 100 чекають від регіонального фонду розвитку. І ще одне важливе питання – електричне опалення до 3 сіл району. В Бубенці планується будівництво сонячної електростанції. Є відповідна земельна ділянка для цього. Я думаю, доцільніше було попрацювати в даному напрямку. В попередніх розрахунках тільки підвідний газопровод коштує 15 мільйонів. І 180 будинків, я думаю, це недоцільно. Разом з фахівцями обленерго проаналізувати, які це населені пункти, скільки треба коштів для того, щоб обновити цю мережу. Коли ми будемо розуміти, скільки, як це буде коштувати, значить тоді будемо вираховувати. Якщо потрібно буде, будемо щось допомагати вам. А так, потрібно подивитись. Головне, щоб мешканці змогли це потягнути фінансово самі. У керівника Долинського району головне питання – водозабезпечення. Будівництво системи водопостачання – один із найбільших проєктів програми «Центральний регіон». Проте, за словами керівника району Геннадія Вітряка, нині його реалізація затримується. Все через те, що і досі не визначений розпорядник коштів. Це один із самих важливих об'єктів. В цьому році в програмі заплановано 7 мільйонів 50 тисяч гривень. По проєкту перша черга, вартість є 11 мільйонів. Для того, щоб збудувати водогін. Це питання ми поставимо на особливий контроль. І в цьому році, як тільки затверджений, щоб все було підготовлено, як тільки буде затверджений Кабінетом міністрів перелік, і розпорядник коштів буде визначений, щоб терміново розпочати всі процедури і будівництво відбувалося в нормальні терміни. Українці питимуть натуральне молоко з Кіровоградщини. Принаймні, так обіцяють керівники одного з найбільших в Україні товарно-молочних комплексів «Петриківське молоко», що в Олександрійському районі. Днями туди завезли 185 корів з Канади елітної селекції. Це найбільша партія за часів незалежності України. В середньому одна канадська корова за добу дає 35-40 літрів молока. Тоді як українські – близько 10 літрів. Нині петриківське молоко постачають у вітчизняні дитсадки та школи. Про подальші плани олександрійських підприємців у сюжеті Ірини Дєдушевої. Один з найбільших в Україні товарно-молочних комплексів знаходиться в селищі Нова Прага. Будувати його почали 2011-му. Отримувати тут планують за 5 тисяч голів великої рогатої худоби голштинської породи, яких майже 2,5 тисячі – це дійні корови. Цель цього проєкту була в тому, щоб производити 70 тонн єжесуточно молока преміум класу, високого класу, который позволит обеспечить до 200 тисяч населення. Нині в Новій Празі вже добре прижилися племені нетелі з Франції. Їх тут майже 700. Днями комплекс поповнився канадськими коровами. 185 іноземок прилетіли Боїнгом у Київ. Дорогу їх супроводжував найкращий канадський селекціонер Маріо Комтуа. Він і обирав корів для Кіровоградщини з найліпших господарств провінції Квебек. Для нас важливим критерієм є репутація ферми. Також, щоб тварина була з хорошою генетикою. Дуже важливий є її зовнішній вигляд. Дивимося її родовід. Зараз канадські нетелі вже у Новій Празі. Журналістам подивитися на них не дозволили. Пояснили, корови адаптовуються до українського клімату. Стояння животних хороше. Животні всі в нормальній опітаності, всі здорові, всі живі. Звикнути рогаті мають і до місцевих кормів. На підприємстві для кожного віку розробляють свій раціон. При належному догляді, кажуть, за добу корова голштино-фрайської породи дає до 40 літрів молока. Запрацювати на повну потужність підприємство має вже за рік. Це має бути молочний продукт з повищеним содержанням питательних веществ, з високими показателями, європейськими показателями по качеству. На сьогоднішній день ви вже можете скуштувати це молоко, але це під іншими брендами реалізується. І я не готовий, як би говорити, там, під яким. Але сьогодні з нашого молока виробляється все, що використовується для виробництва дитячих продуктів. За декілька місяців на комплексі від канадських корів чекають поповнення. Щороку припліт молодняка складатиме більше 2 тисяч. Згодом телят племінної худоби реалізовуватимуть і на внутрішньому ринку. А це крок до розвитку тваринницької галузі, впевнений очільник області. Бо останні декілька років поголів'я великої рогатої худоби зменшувалося, а виробництво молока знижувалося. Ми плануємо серйозні перемовини із власниками петриківського молока, із власниками іншого новгородківського мюнту для того, щоб
можливо об'єднати великих виробників молока з ідеї все-таки створення потужного молокопереробного заводу, і щоб ми не залежали від інших територій, від Миколаївської або Черкаської області, і виробляли і молоко, і всі молочні продукти саме тут, на Кіровоградщині. Якщо проект буде успішний, то з Канади до Кіровоградщини привезуть ще корів. Ось його контрактом передбачено закупити їх 1200. Ірина Дєдушева, Микола Головко. День за днем. У Кіровограді обговорили проект нового трудового кодексу, який хочуть винести на розгляд народних депутатів. Його нормами громадські активісти вже не задоволені. Проти його ухвалення виступила лідер Союзу жінок України за майбутнє дітей Валентина Семенюк-Самсоненко. Вона закликала кодекс доопрацювати на громадських обговореннях. Згідно з проектом нового кодексу, депутатам пропонують встановити шестиденний робочий день та обмежити права матерів-одиначок. Розширюються права роботодавців. Якщо кодекс ухвалять, працівників можна буде звільнити за відсутність потрібних щеплень або за довгий язик. Наприклад, ти взяв случайно, сказав у сім'ї, яка в тебе заробітна плата. Да? Це вже вважається, що ти сказав комерційну таємницю, і вже тобі, тебе має право роботодавець відповідно звільнити. Із піснею «По життю» Кіровоградський народний хор «Ветеран» відзначив 25 років. Нині колектив налічує 50 учасників. Співають у ньому в основному ветерани війни та праці. На урочистості зібралися шанувальники колективу. Для них ветерани виконали кращі твори зі свого репертуару. Звучали фронтові та післявоєнні пісні. Останню зал підспівував стоячи. Я ложусь и просыпаюсь мысленно об этом хоре. Это уже болезнь моя. Я в своей жизни сделала такое, две главных вещи. Это воспитала сына и создала этот коллектив. У Кіровограді продовжують ремонтувати дитячі майданчики. Цього разу нові гойдалки і гірки встановили у мікрорайоні Кущівка. Свято зібрало дітлахів з усієї околиці. Тут їх проживає близько 300. Діти одразу облюбували вертушку та гойдалку на пружинах. Також на відкритті оновленого майданчика школярі танцювали і змагались у конкурсі малюнку на асфальті. Ми попали, просто мимо проїжджали і бачимо таке свято дитяче. Дуже подобається все. Сьогодні ми продовжуємо ініціативу, яка була начата нашою командою. Президент дав указання, дав завдання всім нам для того, щоб ми боролися за здоров'я нації, щоб ми знижали дитячу преступність, щоб наші діти були зайняті, щоб вони росли здоровими, красивими, спортивними, умними, самими лучшими. Кіно починається зранку. Кіноранку у Кіровограді стартував третій міжнародний фестиваль аматорських фільмів. Цього року серед учасників – представники США, Польщі, Білорусі, Росії та України. У перший день вже відомі два переможці. Ще п'ять визначатимуть члени журі протягом наступних двох днів. Із першими переможцями вже встигла познайомитися Дарина Романська. З 10-ї ранку члени журі переглядають конкурсні роботи. Усього їх 155. Деякі викликають сміх, деякі зацікавлюють. Були і ті, які вимикали, не додивившись. Очолює журі Володимир Хорунжий. Він народився у Кіровограді, але не був тут більше 30 років. Працював у Голлівуді. Написав музику для десятки фільмів, зокрема «Санта-Барбари» та «Повернення живих мерців 2». Після приїзду з Голлівуду на Україну я займаюся тим, що я питаюсь своїми собственними силами, фінансами і опитом допомогти становленню сучасного українського кіно. Завтра будемо дивитися «Альманах», який я фінансував і продюсував, називається «Закохані у Київ». Продовжить перегляд увечері, а зараз церемонія відкриття фестивалю. Біля кінотеатру вже збирається натовп. Гра оркестру зупиняє перехожих. Усі цікавляться, що тут буде. В курсі подій – учасники фесту. Вони прийшли раніше, аби зафіксувати усе на камеру. У фестивалі «Ранок» є своє лице, вот. Все більше і більше з'являється. Все добре. Все отлично. Харків, Кіровоград, дружба! Серед учасників і організатор фестивалю. Він передивився кожну з надісланих робіт. Зізнається, звичайного кіно не дивився вже півроку.
Я навчаюся в аспірантурі, і у мене зараз такий графік, що я не те, що фільми не дивлюся. Я просто в такому зараз життєвому етапі хвилююся абсолютно постійно, абсолютно щосекундно, вже на протязі, мабуть, півроку. В холі збираються учасники, члени журі, журналісти і гості фестивалю. Прийшов на церемонію і губернатор Андрій Ніколаєнко. Говорить, йому до вподоби різні фільми – від класики радянського кіно до сучасних іноземних. Люблю французьке кіно, особливо французькі комедії, це щось на що не схоже. Українське ж кіно вважає перспективним. І дуже отрадно, що в кіно все-таки у нас по-своєму воно розвивається. І те, що ми беремо краще, але при цьому створюємо альтернативний продукт. Урочисте відкриття і одразу переможці. Перша нагорода – Єлисаветград кіно. Грант від голови обласної адміністрації отримала кіровоградська молода режисерка. А тепер, так, тепер повірили в свої сили, тепер вийшло щось зробити, і це реально оцінилось. Якщо раніше робилось все для себе, то зараз, коли люди оцінили це об'єктивно, ну, да, об'єктивно, тому що... Я думаю, все-таки стоїть задуматися. Да, наш талант є. Наступними відзначили переможців інтернет-голосування учасників з Донецьку. Приємно. Боротьба на самом деле була жорстка. Вот. То виходили в лідери, то наоборот, подальше. Ну, как бы, інтернет-голосування вещь непредсказуема і конкретно спрогнозувати сложно, но приємно. Після урочистого відкриття третього фестивалю аматорського кіноранок журі продовжило перегляд конкурсних робіт. Тож кому дістануться інші нагороди, ви дізнаєтеся із наших інформаційних сюжетів на каналі Кіровоград. Ірина Романська, Олег Зеленкін. День за днем. Це вся інформація на цю годину. Якщо ви хочете переглянути останній матеріал, то його та весь випуск «День за днем» ви можете знайти на офіційному сайті каналу «Кіровоград» – kodotrk.tv. Якщо маєте інформацію, яка, на вашу думку, заслуговує особливої уваги, надсилайте за електронною адресою dzdnews@ukr.net. А за кілька хвилин ми чекаємо вас у темі дня. Зустрінемося, не перемикайте. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA. У природи немає поганої погоди. Саме так звучить відома пісенна строка. І дійсно, під будь-яку погоду, будь-яку температуру за вікном можна знайти заняття, яке буде просто ідеально вписуватись. Головне – добре розуміти, що потрібне особисто вам. Тоді ніяка погода не стане завадою на шляху до здійснення задумок. Яку ж саме погоду очікувати нам 24 травня, ви дізнаєтеся просто за мить. В студії з вами Анна Усікова. Вітаю! Отже, по Кіровограду та області буде хмарно з проясненнями, дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі – 13-18 градусів, вдень – 23-28 градусів тепла. Температура повітря по місту вночі – плюс 12, плюс 17, вдень – 24-28 градусів, вище нуля. Радіаційний фон по місту становить 12 мікрорентген за годину. Гарного вам настрою, незалежно від погоди. І залишайтесь з нами на хвилі каналу «Кіровоград». П'ятнадцять золотих медалей на міжнародному турнірі «Кіровоград Оупен» завоювали теквондисти області. Турнір провели у спортивному комплексі «Водник». Його учасниками стали 200 майстрів з усіх регіонів України. Вперше побували у Кіровограді теквондисти з Білорусі. Зв'язалися з організаторами, вони вислали приглашення на Білорусі. Ми комплектували команду, приїхали на соревнования. Дуже хороший організаційний рівень, суддівський. Корпус хорошо працює. До українських колег їдуть вчитися, каже Олег Проневич. Україна сама по собі мощна, сильніша команда, одна з сильніших спортсменів Європи і світу є. Тому ми періодично часто сюди приїжджаємо, своїх спортсменів потаскати трохи для обміну досвіду. Обласний осередок Всеукраїнського союзу теквондо та спортивна школа «Динамо Олімп» вдруге організували такий турнір. Порівняно з минулим роком не лише змінився його статус із всеукраїнського на міжнародний, а значно зріс рівень змагань. Рівень змагання
поднялся. По сравнению с прошлым годом, первый Кировоград Open участников было тоже поменьше. На сегодняшний день по 200 участников спортсменов плюс 9 регионов Украины. Были серед участников турниру и переможці та призери континентальных змагань. Есть хорошие юниоры 14-17, также взрослые ребята 18-35 лет. Из них есть победители Кубков Европы, чемпионы Европы, призеры Европы. А одним из судей был новоспечений чемпион Европы серед юниоров кировоградець Анатолий Коробко. Тяжелые соперники были у всех наших спортсменов. С нашей стороны поехало 13 человек. И из этих 13, 4 завоевали какие-то вот места. 3 первых и 1 второе. На шляху до своего первого чемпионства юнак переміг 4 суперників. 4 боя, 4 очень тяжелых боя. Вот знаете, как говорят, на ниточке выиграл. Ну, мне очень понравилось. Вот именно эмоции не передать просто словами. Анатолий – приклад для наслідування для ось цих юних спортсменів. На турнірі кіровоградські таеквондисти завоювали 15 золотих медалей, на 3 золота менше у кримської команди. У наступному році організатори «Кіровоград Оупен» планують запросити на турнір і майстрів з інших країн СНД. Будемо старатися, щоб в наступному році представляли ще на нашому турнірі. Було представництво Молдавії, хотіли приїхати також, помимо Білорусі, ще Росія. І будемо, звісно, ставити цей турнір не тільки всеукраїнський, але й відкритий, тобто міжнародний. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.